Вітаю. І так, на сьогодні вже більше місяця відбувається ферментація олії соняшникової. І так виглядає вона на цей час. Я показую всю хронологію ферментації олії мікроорганізмами. Вона стала дуже прозорою, як бачите, внизу гліцеридна липка частина. Отак вона виглядає. Можна сказати, що продукт на сьогодні вже готовий. От внизу бактеріальний мат цієї культури, яка ферментує масло і відділяє липку частину. Яка заважає роботі біодізеля. Двигуна, верніше. Я верхню частину перемішую, а нижня частина настільки щільна, що вона не змішується з маслом. Дуже добре відділяється, як бачите. І от тільки коли я вже зацеплю її, бачите, наскільки вона ущільнилась цей бактеріальний мат, який не змішується з рідкою частиною масла олії. Так, і утворився такий майонез. Якийсь час він відділяється. Ці бактерії попали в товщу масла. Можна сказати, що продукт готовий для використання або в косметичних засобах, або для двигунів.